Дружба між чоловіком та жінкою, між батьками і дітьми. Чоловіча, жіноча, між людьми та домашніми улюбленцями. Ці взаємини не мають меж. Сьогодні четвертий рік поспіль світова спільнота відзначає Міжнародний день дружби. Дружба є найважливішим елементом як взаєморозуміння, так і гарних добросусідських відносин. Психологи називають дружбу базовою потребою людини. Адже маючи товариша, людина відчуває себе потрібною. Кожен розуміє це поняття по-своєму. Це постійна підтримка, взаємодопомога, взаємоповага. Для мене, мені здається, означає той, хто зможе віддати за мене життя. Друг повинен підтримувати і в горі, і в радості, тому що друг, як завжди всі думають, що пізнається в горі, друзі пізнаються в радості. Тому що якщо друг прийшов випробування радістю, і він дійсно радий за тебе, а не заздрить, то це справжній друг. Більшість людей переконані, що справжніх товаришів не може бути багато. У народі кажуть, дружба як вино, чим старіша, тим міцніша. Якщо справжній друг, то посваритися важко. Якщо друг тебе зрадив, то простити можна, але обняти не виходить. Психологи говорять, аби зберегти дружбу, не можна бути егоїстом і зосереджуватись лише на своїх потребах. А ще треба вчасно визнавати помилки. Для того, щоб продовжувати стосунки, ми маємо чесно переглянути свою позицію. Можливо, десь я була неправа, можливо, якесь і інше вподобання в мене було в той момент. І тоді дуже важливо підійти саме до тієї людини, з якою хочемо товаришувати, і сказати їй про це щиро і чесно, що мені не вистачає тебе. Ребята, давайте жити дружно. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта».